Студія перукарського мистецтва «М-стріт» приймає майбутніх колег. Сьогодні стилісти студії проводять спеціальний майстер-клас для учнів бізнес-школи «Мінібос». А «Мінібоси», в свою чергу, вирішили отримати, крім знань, ще й задоволення. Ну, як у Роналдо. Должна бути. Так, зачіска видатного футболіста Криштіану Роналду стала головною модною тенденцією цього майстер-класу. Засновник студії краси «М-стріт» повертає до процесу навчання та ставить питання, що важливіше – бізнес чи мистецтво. Діти, давайте розберемося, що вас більше всього інтересує? От вас інтересує щось розказати про бізнес або розказати про парикмахерське мистецтво? Про бізнес. Про бізнес. Ви, я так розумію, всі будучі бізнесмени. В этом бизнесе, как и в любом другом бизнесе, нужно быть профессионалом, нужно быть, знать это, знать то, чем ты занимаешься, знать предмет. Потому что многие считают, что бизнес салона красоты – это такая игрушка, которой очень легко заниматься. И, ну, не знаю, последний пример – это салон не так давно в Одессе открылся, он проработал месяц. И закрылся. Огромный салон, люди инвестировали огромное количество денег и через месяц закрылись. В любом деле, которым ты занимаешься, нужно быть специалистом, нужно хорошо разбираться, в том числе и в салонном бизнесе. На рынке этот бизнес востребован. Я считаю, что вообще этот бизнес будет всегда востребован. Не все будут их стричь дома, а все равно кто-то всегда будет предпочитать это дело у парикмахера. Поэтому, конечно, этот бизнес востребован, развивается. Другой вопрос, что в этом бизнесе очень много непрофессиональных людей, потому что считают, что это игрушка. А это на самом деле не так. Мінібоси відчули на собі, як це – бути стилістом. Кожний з майбутніх підприємців обрав роботу собі до вподоби. Комусь виявилось ближче робити модні зачіски, а хтось спробував зробити манікюр. Зробили укладку, я наблюдав, як стрижку роблять Рональдо. І вирішив попробувати. Тяжело красити? Ні, нормально. Интересно. Молодец. Крім брендових зачісок та модного манікюру, учнів бізнес-школи присвятили до деяких таємниць перукарського мистецтва. Дітей навчили користуватися спеціальною камерою, яку використовують для діагностики волосся. Не можна просто взяти шампунь і почати їм користуватися. Це косметика, яка вирішує багато проблем волос, і потрібно правильно підібрати уход. Тому є спеціальна камера, благодаря которой можно выявить именно продукт, который будет подходить именно к вашей коже головы и к вашим волосам. Насколько видно кожу головы, насколько мы можем посмотреть, насколько у нас забиты сальные железы, насколько у нас волос здоровый по длине. И таким образом мы можем посмотреть и подобрать косметику. Это индивидуальный подход к каждому клиенту. Кожен з мінібосів зумів спробувати себе як в якості клієнта, так і майстра візажу. Під чітким керівництвом та дійними порадами досвідчених спеціалістів вони опановували перукарські прилади. А потім будемо ставити ракети з гелем. Я вас буду учить, как это делать в домашних условиях. Да? Поэтому это будет несложно. Утром это занимает совсем мало времени. 5 секунд. И у вас ракет одинаковую прическу. Мы уже накрасили ноги одинаковые. Да. И хотим делать прически одинаковые. Теорія і практика, спілкування з фахівцями, знайомство з різноманітними видами бізнесу з юнацтва відкриває додаткові можливості для свідомого вибору свого майбутнього діла. Задача якраз дітей була сьогодні не просто спробувати функцію, тобто ремісло. Звісно, їм зробили красиві прически, тобто мальчики були як Рональдо, Марадона, у них навіть названня такі спеціальні у причесок. Дівчинки у нас були в голівудських таких стилях дуже красивих. Ну і діти активно задавали питання по тому, які трудові ресурси потрібні, як взагалі трудові
трудовые ресурсы нужно набирать для салонного бизнеса, в чем критерии отбора, какой должен быть стартовый капитал, чтобы этот бизнес получился, и как им нужно управлять, в каких конкурсах участвовать, и как заявлять о своем профессионализме, мастерстве, чтобы этот бизнес звучал и, соответственно, привлекал клиентов. То есть вот наши дети как раз сегодня и очень активно потренировали, что такое салонный бизнес. Цього разу на майстер-класі міні-боси отримали і модні зачіски, і корисні знання, і познайомились з тонкощами бізнесу краси. Адже краса як внутрішня, так і зовнішня в сучасному світі відіграє найголовнішу роль.